законопроекту «Четверта влада». Отже, Андрій, вітаю, будь ласка, тобі слово. Привіт, Ксеню, дякую. Так, сьогодні в четвертій владі будемо говорити про Кабінет міністрів, про те, що відбувається сьогодні в Україні через карантин. Буде він продовжуватись чи ні, поговоримо про Верховну Раду, тому рухаємося далі, будемо говорити з нашими гостями про таке, починаємо з карантину. Кабінет міністрів України очікує піку захворюваності на коронавірус COVID-19 на початку травня. Про це президенту України Володимиру Зеленському на традиційній нараді щодо подолання епідемії повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Також обговорили виплати лікарям та медичному персоналу, який нині задіяний у боротьбі з поширенням хвороби. За словами прем'єра, додаткові виплати відбудуться наприкінці квітня, коли медики отримують основні зарплати. Водночас Шмигаль в інтерв'ю нашим колегам з РБК України заявив, що Кабмін планує продовжити карантин, але водночас пом'якшити заходи у деяких сферах. На зв'язку з нами журналіста-редактор видання «Нове время» Іван Верстюк. Іване, зі святами тебе, вітаю, вітаю в четвертій владі. Дякую, що знайшов час. Дякую, привіт, вітаю всіх глядачів четвертого каналу. Отож, поговоримо про карантин. Кажуть, є підстави на те, щоб його продовжувати. Читаючи, в принципі, заяви Шмигаля, зрозуміло, що його таки продовжать, але будуть якісь певні пом'якшення. На сьогоднішній день те, що відбувається в країні, чи вже недостатньо для того, аби потрібно все ж таки було б запустити економіку? І тому що є питання до питань стану фінансового країни, і це сам Шмигаль каже, що країна не зможе дуже багато часу протягнути на карантині. Чи все ж таки треба ще потерпіти кілька тижнів, аби не отримати серйозний епідеміологічний удар? Мені здається, молодші українці у віці там до 50 років, які не є в безпосередній зоні ризику захворювання COVID-19, могли би ось вже в найближчі тижні повертатись на роботу, використовуючи всі засоби захисту, це і маски, і соціальну дистанцію. Продовжувати карантин, скажімо, до кінця травня точно немає сенсу. Що думає Шмигаль, прем'єр-міністр? Він думає, що оскільки травневі свята все одно всі відпочивають, ніхто не працює, то вже давайте ці свята потримаємо карантин. Але це досить сумнівна логіка, тому що, ну дивіться, ми фактично втратили більше місяця, півтора місяця, економіка стояла, працювала там десь на 60-70% своєї потужності, і можна було би, в принципі, відмовитися від травневих свят, щоб люди працювали, і за рахунок цих травневих свят хоч трошки можна було наздогнати те падіння, яке було. Уряд очікує, що от після святкування Великодня почнуться масові захворювання, зокрема на Донбасі, де багато людей пішли на службу в Святогірську лавру і подекуди в інші парафії Московського патріархату. Звичайно, такий ризик є, але він локалізований, тому що і Київ, і Західна Україна, в принципі, Пасху відсвяткували дисципліновано. Я відслідковував і київські храми, і львівські через інтернет. Все було в умовах карантинних, і лише Московський патріархат на Донбасі, частково Києво-Печерська лавра порушували ці правила. І тому мені здається, що в уряду і в Шмигалі, і в Зеленського за великі очі від страху перед коронавірусом. Вони реагують на це куди радикальніше, ніж реагує Західна Європа, яка вже дала сигнал про те, що буде виходити з карантину, і Німеччина, і Австрія. І тому в інтересах економіки, насамперед малого бізнесу, мікробізнесу, який не може пережити більш ніж 2 місяці без продажів, було б набагато важливіше повернутися до роботи, до звичайного режиму комерційної діяльності, якомога швидше, тобто на початку травня. Я зрозумів. Ну, ми будемо, в принципі, десь вже розуміти, куди рухається країна в сенсі карантинному упродовж цього тижня, але все ж таки пік захворюваності нам пророкують на початок травня, і в тому числі через те, що й ти говорив, що є церкви, які не дуже хотіли допомагати сьогодні українцям перейти цей етап, і дійсно були
такі, як на мене, відверто скажу, неадекватні речі, які відбувалися з цими закликами, і взагалі ця вся історія церкви. Але пройшло воно і гаразд з цим, нехай так і буде. Але тепер щодо питання економічного, на твою думку, ті зміни до бюджету, які були внесені, вони на сьогоднішній день збалансовані для того, аби Україна пройшла ось цей післякарантинний період, тому що є розуміння внутрішнє, що криза економічна лише починається? Зміни до бюджету трошки веселіше, ніж я очікував. Я очікував більшого дефіциту бюджету на рівні 10% ВВП. Міністерство фінансів якимось чином скроїло цей бюджет з дефіцитом всього лише в 7,5% ВВП. Це ще, в принципі, більш-менш нормальний дефіцит. Зрозуміло, що більшість коштів, це 65 мільярдів, будуть спрямовані на боротьбу з коронавірусом. І це давно очікувана інвестиція в медичну сферу, яка була і недофінансована. Фактично, муніципалітети, міські адміністрації частково самі за свої кошти витягували медичні заклади в своїх містах, але так не повинно бути, держбюджет теж повинен допомагати. І плюс індексація пенсій. В неї є багато критиків, мовляв, пенсіонери от якось вже жили всі ці роки зі своїми пенсіями в 3-4 тисячі гривень. То хай і далі так живуть. Але це негуманне ставлення до пенсіонерів. Індексація навіть на 1000 гривень – це дуже суттєва допомога тому пенсіонерові, який ходить в супермаркет АТБ чи якийсь інший недорогий магазин, щоб купити базовий борщовий набір. Тому індексація пенсій, особисто мені здається, теж на часі. Інша справа, що в цих бюджетних змінах не прописано суттєвої допомоги економіки та бізнесу. Якщо економіка впаде цього року, ну скажімо, на 4-5%, це означає, що уряд мав би на таку ж суму простимулювати економіку, надати, можливо, кредити стабілізаційні, або запропонувати податкові канікули. Поки що ми чуємо лише тільки про те, що уряд забезпечить так звані кредитні канікули, тобто полегшить бізнесу кредитуватись в банках для того, щоб якось пережити цей складний період. Але вже зараз зрозуміло, що близько 30% українських малих бізнесів не відкриються після карантину. Це насамперед невеликі магазини, не ось ці потужні мережі, які мають фінансові резерви і можуть пережити карантин за рахунок цих резервів. А ось невеликі магазини, продуктові, невеликі магазини, що торгують там якимось побутовими речами, засобами гігієни, ось це все може на третину померти і не пережити бізнес. І безробіття. Ця криза економічна, яку ми маємо зараз, вона страшна навіть не стільки падінням економіки, скільки безробіття. Ось вже в Києві понад 100 тисяч людей звернулись до служби зайнятості по виплати по безробіттю, і це велике навантаження на бюджет цієї служби. Крім того, цим же людям треба якось знайти роботу. Все, що може їм запропонувати уряд, це або прибирати в парках за якусь абсолютно мінімальну зарплату, або будувати дороги для «Укравтодору», який має 85 мільярдів гривень на цей рік, щоб ремонтувати великі траси. Але, ну, подивіться, якщо заробітчанин приїхав з Італії, де він був чи вона сиділкою в італійського пенсіонера, то зараз навряд чи ця людина піде будувати дороги. Вона звикла до іншої праці. Тому велике питання, наскільки служба зайнятості може запропонувати якісь реальні вакансії всім цим людям. Причому сервісний сектор економіки – це від медіа і до туристичних, ресторанних, готельних бізнесів, всі ці галузі, вони скорочують людей або
відправляють їх в якусь безкінечну відпустку, і так само вони шукають роботи, вони опиняються на ринку праці. І це величезний виклик, тому що безробіття насправді може бути не менш страшним, ніж девальвація в гривні в 2014-2015 роках. Люди шукають роботу, люди хочуть працювати, в них немає тих заощаджень, щоб вони могли 3 місяці сидіти і нічого не робити. І це величезна проблема, і вона не тільки в Україні, вона так само, наприклад, в США величезне безробіття. Тому тут потрібно шукати якісь засоби реагування на це і забезпечувати цим людям роботу. Іване, дякую тобі, дякую, що знайшов час поспілкуватися, сказати свої думки. Іван Верстюк, журналіст-редактор видання НВ, був сьогодні з нами на зв'язку, а ми переходимо до студії. До нас доєдналася Яніна Соколова. Доброго вам вечора. Доброго дякую, вечора. Що знайшли так дійсно на сьогодні взаєм. Час зайти поспілкуватися. А все чому є цікава новина, яку будемо нашим глядачам ділитися від завтрашнього дня, від вівторка. Яніна Соколова виходитиме на 4-му каналі своєю авторською програмою «Соромно». Яніна, у кількох словах, про що проект, що чекає глядачів, чим він буде відрізнятися від того, що було раніше? Ну, по-перше, я дуже дякую 4-му каналу за те, що вони стали телевізійними партнерами проекту «Соромно». Хто, друзі, не знає, ви можете прогуглити нашу довгостраждальну історію, яка, ну, через цензуру перейшла спочатку в інтернет, і потім в інтернеті, де ми вільні, ми, безумовно, завжди шукаємо, знаєш, таку ще підтримку телевізійну. Я щаслива, що тепер глядачі 4-го каналу зможуть це бачити по телебаченню. Це проект, який фактично з боку глядачів, з боку українців, максималізує шанс змін в країні за рахунок їхньої небайдужості. Проект називається «Соромно», адже щотижня ми будемо розповідати про речі, за які соромно нам, речі, за які соромно нашим глядачам, і викривати всі зловживання владою, корупція. Зараз, якщо говорити про коронавірус, це невиконання карантинних умов, вибірковість і правосуддя, і вибірковість законодавчих змін, які хтось приймає і той самий не виконує. Ну, тобто все, що нині, за що нам соромно і вам теж. Тому ми відкриті і хочемо, щоб глядачі, які дивилися цей проект не тільки в інтернеті, але й в ефірі 4-го каналу, надсилали нам на сторінку в соціальних мережах і на Ютубі повідомлення, в яких вони би розповідали, за кого їм соромно. Ну, я зараз говорю про регіони, друзі, там селища, містечка ваші, я впевнена, що на місцях чимало існує таких моментів, про які всеукраїнський масштаб не знає, а хотілося б про них розказати для того, щоб це змінити. Чому ми створили цей проект? Нам здається, що нині настав час, коли публічне викриття це, знаєш, ну, непоганий інструмент в реформах, тому що ментальність нашої влади, вона настільки, ну, заснована на страху від осуду громадськості, що тільки громадськість на даний момент може щось міняти. Тому ми закликаємо не довіряти, критично мислити тим людям, які є фактично, ну, нашими менеджерами, але не завжди є такими, і реагувати на це з допомогою соромно ми це зробимо. За що сьогодні Яніні Соколові найбільше соромно, в першу чергу? Ой, слухай, це тема для, думаю, південної розмови, а півдня можна про це говорити. Та багато за що. Ти знаєш, в основному, безумовно, мене як журналіста цікавить влада, але якщо говорити про події останніх днів, то мені точно соромно за 130, друзі, цифра 130 тисяч українців прийшли в храми, особливо це стосується Московського патріархату по всій країні, порушивши карантин. Історія з Києво-Печерською лаврою безвідповідальністю монахів і керівництва лаври, історія з Почаївською лаврою, яку от буквально стало відомо кілька годин тому, і місто Почаїв закрили для в'їзду. Це все історії, ну, таких речей, за які соромно, тому що, на жаль, через це можуть хворіти, а потім, не дай Боже, помирати люди. Тому от за це мені на сьогодні соромно. А так, ми живемо в країні, в якій багато чого обіцяно, але мало що виконується. Тому впевнена, що ті, хто зараз сидять, дивляться нас на диванах або в себе в гаджетах, знають, що це цілий список
від ранку до ночі, виходячи з власного під'їзду, закінчуючи інформаційним ефіром, за який часто буває соромно. Спілкувалися ми з Євстратієм Зурею, і в нього була така думка, він це прямолінійно не говорив, йому не пасує, як все ж таки церковному діячеві казати такі політичні гасла, але під текстом він казав, що я дуже переживаю за це, за те, що історія з московським патріархатом не випадкова. І аби це все не закінчилось з тим, не дай Бог, що от нужно буде захищати православних, вводити війська, тому що тут православні до церкви не можуть сходити. І він таку думку висловив. Наскільки це в цьому напрямку взагалі можлива бути думка, що це розхитується вся історія дійсно з Москви? Ну, перш за все, я хочу сказати, що лева частка свідомих українців прекрасно розуміє, що московський патріархат і церкви, які пов'язані з цим, дуже легко прослідкувати політиків, зокрема депутатів від опозиційної платформи «За життя», які патронують постійно ці церкви. Це такий анклав «руского міра» в Україні. Це доведено і багатьма європейськими журналістами, зокрема, якщо ви коли-небудь були в Парижі і бачили в центрі міста православну церкву, яку поза очі називають таким КДБшним офісом, то всі чудово розуміють, що це не просто так. Але якщо московський патріархат на даний момент не підкорюється жодним українським законом і бачить центр свого впливу на території Російської Федерації, то у нас існує ще більше важелів впливу на це реагувати. Я нас маю на увазі і громадян, і Верховну Раду, і можновладців. Так, власне, і сталося. За останні дні та кількість порушень, яка відбулася, вона відбулася якраз на територіях цих храмів. І я думаю, що це гідна відповідь з боку правоохоронних органів на існування таких от рускомірських філій тут в Україні. Я взагалі, ти знаєш, чим далі, тим більше переконуюсь, що цей процес очищення, який відбувся, а там Томас і історія з помісною церквою, незважаючи на те, що багато хто говорив, що це, знаєш, таке гасло, цитуючи одну журналістку, людину, яка себе вважає журналісткою, що на хліб це не намажеш, насправді це величезний вплив і автономія дає можливість, я зараз говорю про православну церкву, дає можливість нам бути господарями в своїй церкві, в своїй країні і бути автономними взагалі від всього, що має гриф РФ. Тому мені сумно, що московський патріархат продовжує існувати в тому ключі, в якому він є. І ще більше мені сумно, і серед моїх знайомих є такі люди, зокрема, якщо говорити про Почаївську лавру, яку теж я можу порівняти з Києво-Печерською лаврою, тому що те саме там відбувається, є проукраїнські люди, які, незважаючи на свою патріотичну позицію, вважають, що це от єдина, така не те, що офіційна, справжня церква, і Бог справжній тільки там. І ці люди масово із західної країни їздять в Почаївську лавру, і ми спостерігаємо за людьми, які хворіють. Лавра київська – це взагалі просто це шок. 90 людей захворіли в стінах однієї церкви в центрі столиці. Що треба мати в голові, аби таким чином наражати на небезпеку. От, власне, про це ми будемо говорити вже завтра в ефірі «Соромно», де ви побачите, друзі, інтерв'ю із колишнім працівником Іонінського монастиря. Для тих глядачів, які не кияни, не розуміють, є такий монастир Іонінський, чоловічий монастир, він знаходиться прямо на території ботанічного саду. Довгий час це вважалася така московська філія, знову ж таки, церкви. І от ця людина пропрацювала там 17 років, і він нам розкаже з перших вуст, починаючи навіть від семінарії, закінчуючи церквою, як там і що відбувається. І всім відомо, що Великодні свята – це найбільший прихід грошей за весь рік. Найбільший прихід грошей. Тому частина так званих монахів, вони переслідують, безумовно, комерційний інтерес, наражаючи при цьому на небезпеку вірян. Ось такі закони там.
Власне, щодо повернення до теми Томосу, до теми нашої тепер Української православної церкви, яку ми маємо, Зеленський, Володимир Зеленський, сьогодні у нас президент, він відмежовується від теми церковної. Це видно в його як комунікаційний, як журналіст, це видно, він розуміє, він намагається бути такий, от я до церкви не лізу, це я не можу, як президент, і з тими поговорив, і з тими поспілкувався. Наскільки це сьогодні в умовах зовнішньої агресії правильна поведінка президента України, чи потрібно в цій ситуації трішечки все ж таки бути жорсткішим і більш з позицією? Ну, перш за все, почнемо з того, що взагалі треба бути з позицією. Нам невідома позиція Володимира Зеленського по ряду стратегічних питань, починаючи від військової стратегії, закінчуючи церквою. Знаєш, все настільки зараз стало хаотичним і через відсутність близьких фахових проукраїнських людей навколо Зеленського, все, що відбувається, взагалі це ну таке доволі страшне кіно із невідомою перспективою. Якщо людина, яка є верховним головнокомандуючим, має такого свого підшефного голову Офісу Президента, який допускає можливість створення консультативної ради, спілкуватися із бойовиками, то що говорити про решту речей щодо наших зв'язків із церквою, яка патронується з боку Російської Федерації. Я думаю, що для нього це хештег «Яка різниця?». Я не думаю, що він, якщо говорити про церкву, ти мене спитав, я не думаю, що він приділяє цьому велику увагу. Для нього зараз є багато інших більш важливих речей. Але перебільшувати і переменшувати Томас я не буду. Я просто скажу, що це... Ясно, що частина політиків це... знаєш, в своїх інтересах використовували під час виборчої кампанії, але в цілому це велика подія була, і зараз ми от якраз в Великодні свята бачимо цей контраст між УПЦ і цими церквами, які патронуються Москвою. І от на цьому контрасті треба зробити висновок, і президенту в тому числі. Я дуже сподіваюся, що він цей висновок зможе зробити, або йому хтось підкаже. Ну, ніби щось підказують не ті люди, які хотілося б, напевно. Власне, про це мова. Власне, переходити щодо питання далі соромно і до питання цензури. Сьогоднішній день, який існує сьогодні на українському телебаченні, ми десь намагаємося, спілкуючись з нашими гостями, хто до нас приходить, давати можливість сказати все, якщо це не ображає когось там на прямі речі. Та цензура, з якою сьогодні зіткнувся про акт Яніни Соколової, що це сьогодні є? Це є... можливо, особисте якесь відношення до проекту, чи просто вимога щодо якоїсь політики телеканалів? Ну, дивись, не секрет, що телеканали, які належать приватним власникам, а це, ну, це, друзі, левова частка, точно всі центральні кнопки, ну, там, за виключенням Суспільного, але левова частка телеканалів належить приватним власникам. Приватні власники зазвичай це гравці великого бізнесу. Великий бізнес в нашій країні завжди, поки що не перевелося. Він пов'язаний із лояльністю або нелояльністю цих медіаресурсів до Офісу Президента і до Президента, зокрема. Тому присутність програми, яка викриває корупційні схеми, там дерибани посад, якщо говорити про наш крайній ефір на телеканалі, в якому депутат від «Слуги народу» Гео Лерас мав включення, і ми обговорили плівки Дениса Єрмака, нагадаю, брата голови Офісу Президента Андрія Єрмака. Поговорили про те, кому це вигідно, що це може бути за людина. І окрім кількох телеканалів, де звучала ця теза недружніх, в яких власники із президентом країни, на левій часті телеканалів ця тема є табуйованою. Чому? Ну, тому що існує людина від Офісу Президента, яка патронує, щоб все було тихо, на медіаресурсах великих кнопок. Я не можу заявляти про пряму цензуру, адже мені ніхто, от як ми зараз з тобою в кабінеті, не говорив, що я роблю не так, бо більше у мене зі всіма телеканалами, на яких я працюю, а я роблю проекти зараз для трьох телеканалів, зі всіма підписані угоди про невтручання в редакційну політику. Тому якби ми отак сиділи з тобою за столом, і хтось би мені це сказав, то це б одразу ну, слугувало інструментом для розірвання угоди, для штрафних санкцій. Тому придумуються якісь інші причини, що доволі просто зробити,
для того, щоб проект не існував. Або його заморожують до там осені, а восени вже ж придумаємо щось інше. Тому я не можу заявляти про факти цензури як такої, але конкретно називаючи там імена, прізвища і хто і що зробив. Але я щаслива, що команда людей, яка витратила на проект 1.5 місяці життя, проект був успішним, він мав високі цифри на цьому каналі. Ми запустили велику промо-історію, і глядачі гарно зреагували на цей проект. Я рада, що після того, як на ранок після ефіру проект був на каналі призупинений, ми з командою в нашому чаті обговорили це, вирішили робити його самотужки, що ми, власне, робили і зараз будемо робити за сприяння нашого телевізійного партнера 4-го каналу. Тому рада, що проект житиме і сподіваюся, що зробить багато чого корисного. Хто ця людина з Офісу Президента, яка контролює великі кнопки? Я не знаю точно, але я підозрюю, що це може бути і Андрій Єрмак, і Кирило Тимошенко, який керує медіа-історією, керував медіа-історією Зеленського під час передвиборчої кампанії. Ми з ним недавно знайомі і були в доволі непоганих дружніх стосунках. А зараз ми не спілкуємось, але ці люди точно напряму причетні до ліберальності ставлення до президента великих кнопок. Ну, це і результат справи Єрмака, власне, тому що проводив КМІ, здається, опитування, лише кожен третій українець чув про справу зі скандалом Єрмака. І ось тут ситуація, сьогодні продовження обговорюємо інтерв'ю одного з фігурантів плівок, Дмитра Штанька, який сказав, що від 5 до 20 тисяч доларів 6 людей йому передали за те, аби дехто потрапив на державні посади в Україні. Він сказав, що це було 70-80 тисяч доларів, які він заніс братові Андрія Єрмака Денисові, після чого призначення не відбулися, і Єрмак, себто Денис, не захотів повертати гроші назад. І ось така інформація, до НАБУ її якби передали. І в мене ось питання тут, як до журналіста, в першу чергу, і з другого боку, як до людини, яка живе в цій країні і чекає тої весни, в якій будуть сиджати. Взагалі є якийсь шанс і можливість того, що ця справа стане таким собі свинарчуком Зеленського? Ні. Ні, тому що, перш за все, ти маєш розуміти, що оточення Зеленського – це нині дуже мала кількість людей лишилася. Після того, як пішли люди Коломойського, зокрема Андрій Богдан, які сконцентровані в руках Андрія Єрмака. Влада щодо них сконцентрована. Тому, якщо сконцентрована влада в руках однієї людини, брат якої був спійманий на таких схемах і на цьому дерибані посад, то навряд чи ця історія матиме розвиток. І вже як лакмус ми побачили, був брифінг пана Єрмака, в якому він створив ілюзію прозорості і ставте питання всі, хто хоче і які хочете. Але на питання щодо плівок він не відповів нічого, окрім звинувачення в бік Геолереса і історії з тим, так давайте ж з'ясуємо, хто ці плівки знімав. Щодо сенсу цих плівок, і зараз от вони у нас з'явилися на екрані, і перипетій цих плівок, слів Дениса і фігурантів процесу розподілу цих посад за гроші, він не сказав ані слова. Що говорити більше, якщо у нас існує такий лакмус? Правосуддя в нашій країні на даний момент немає. У нас керований генеральний прокурор. Причому, судячи з того, що відбувається нині із явно не проукраїнською позицією, лакмус історії з Сергієм Стерненка, Тетяна Чорновол, ви можете до неї по-різному ставитися за її радикалізм, емоційність. Але те, що це людина Майдану, і ця справа є показовою на даний момент, то я думаю, що для всіх це беззаперечний факт. Так само, як історія з Сергієм Стерненко. До речі, друзі, хто не бачив, подивіться на Слідство Інфо, вийшов крутий матеріал, де журналістка проаналізувала машини, які стояли біля місця скоєння другого нападу на Сергія Стерненка. Це одеський активіст, нагадаю. Жодні із нападів на Сергія не розкриті за всі часи, як за минулої влади, так і за теперішньої. І от автівка, яка стояла недалеко, належала дружині одного із керівників поліції, там радника Одеської області, який, за думкою
цього журналіста якраз підвозив одного із нападників. Ну, тобто, що говорити, пряма паралель між правоохоронними органами в Одесі і злочинцями, які нападали на активіста. І, на жаль, зараз, повірте, побачиш, буде підозра, і думаю, що реалізація, можливо, довга, серіальна, але вона буде з боку пані Венедиктової і Генеральної прокуратури, а потім судів, засадити його за грати. Ну, теж буде такий елемент показовості. Поки в країні не відбулася судова реформа, нічого не буде. Так, чесних, нас ніби і Порошенко провів судову реформу, і Зеленський провів судову реформу. Ніхто де не це провів. Все? Ніхто не провів. Це імітація реформи, це мімікрія під реформу. Так, Порошенко її почав, але він її не закінчив. І будемо відвертими, як пані Венедиктова, так і пан Луценко. Це люди, які були напряму людьми президента. Ну, Зеленський про це писав, коли була переписка, славнозвісна, із Трампом, яка озвучена була в стінах там Конгресу Сполучених Штатів Америки, і там якраз от була фраза про те, що це точно мій чоловік, це він говорив тоді про Рябошапку. Ну, тобто, мій чоловік, генеральний прокурор в країні, в якій здійснена реформа судова. Розумієш? Там, власне, щодо питань... Я їх назву антимайданівськими. Ну, так, тому що так якось дійсно виходить. Є Стерненко, історія з ним. Я взагалі не можу далі зрозуміти, для чого простий, от відверто, простий пацан з Одеси для оцих всіх великих державних і не дуже мужів. Ну, відверто, вони йому допомагають, на мою думку. Вони йому допомагають, аби людина в очах проукраїнського сьогодні і громадянина, і політичних якихось сил, і, можливо, в подальшому виборця, якщо він захоче робити політичну історію, вони йому дуже допомагають. Але в мене тут питання, а звідки ось ця нерозуміння того, що не потрібно на сьогоднішній день будувати собі кар'єру на боротьбі з Майданом? Чи якби поборемося за виборця ОПЗЖ? Я просто не розумію. Ну, я якусь собі логіку складав. Мені важко це пояснити. Я бачу тут тільки одну причину. Це Портнов, якого цитує сайт Офісу Президента. Хто такий взагалі цей чоловік? Чому його цитує Офіс Президента і чому за його поданням відбуваються якісь справи щодо майданівців і стерненків і інших правозахисників, активістів. Тобто включення таких людей в інформаційне поле і більше того, ми можемо зараз назвати з тобою десяток колишніх регіоналів, які боялися сюди вступити за минулі 5 років ногою, а зараз вони, поки працювали ресторани, сидять в центрі Києва і вус нідують, записують тут програми. Канали Медведчука, та сама історія. Хто їм дозволяє, яких вже давно треба відібрати ліцензію, вони транслюють програми російського телебачення. Буквально вчора був скріншот при підтримці Міністерства культури Російської Федерації, де вони транслюють передачі. Всякі блогери на літру США, які сидять у Європі і фінансуються з боку ФСБ, і ці люди виходять на телеканал. До речі, про блогера на... і на іншу букву хотілося б сказати, але будемо про Нашат, про Шарія говорити. Я, от був конфлікт такий медійний, і в мене тут питання. А чи розуміло, що допомагаєш? Ну, він ж такий журналістський паразит. Він зачіпляє людей, когось, аби про нього сказали, і цю всю історію в себе прокручує, промати, що от про мене сказали, і от відповідає. Це, ну, я, можливо, це не ефірне слово, і при жінці, але допомагати розвиватися якомусь такому шматку... Окей, я думаю, зрозуміло, що я маю на увазі. Шматку війна. Так, чи розуміло, що це робила? Ні, я жодного разу не... говорила про нього до тих пір, поки він не робив про мене і мої ефіри свої сюжети. Взагалі, треба йому подякувати. Це те, про що ти мене зараз питав, ти, напевно, трохи не в темі. Це я йому навпаки дякую за те, що, наприклад, був тиждень, десь 3 тижні тому, коли цілий тиждень вони зі своєю дружиною присвятили свої ролики моєму проєкту «Як вам не соромно», який зараз називається «Соромно». Вони застосовують до мене різні епітети, вони вже збилися, бо проекти всі по різних каналах, вони мене то одного до одного бізнесмена, потім до іншого, вже бідні не знають, як мене називати. А це дуже нас підштовхує до ще більш категоричних дій і сміливіших проєктів. Але коли лава його аудиторії, а
будемо чесними, це мільйони людей, які, на жаль, не вміють думати, а вміють тільки засуджувати і явно не є справжніми українцями, тому що у них цінності різняться із поняттям справжнього українця. Так от ці всі люди, вони потім у вигляді інколи ботів, інколи реальних людей приходять на наші ресурси. І тому я своїм підписникам час від часу нагадую, от як робив Рома Вінтонів, що не так з Шарієм, я їм нагадую, що не так з Шарієм. Тому це треба розуміти, і скоріше він нас піарить, аніж ми його. Тобто він вже створив стільки всього, починаючи від моєї онкології, він розглядів, що у мене волосся росло якось так на голові, що явно не схоже на онкологію, присвятив цьому свій випуск. Ну, мені це смішно, тому що я то знаю як, але сам факт, що ця людина розкручує будь-яку тему і зачіпляє тільки тих, хто займає категоричну міцну позицію, користується довірою людей, щоб цю довіру підірвати. Ми рахували 3-4 тисячі ботів населяють ресурси з боку цього проросійського блогера протягом тижня наші ресурси. Їх легко відстежити, у них відсутні аватарки, там якісь котики, або там кульки якісь, і вони вночі активізуються. Ми навіть знаємо, коли в них аванс, бо десь так з числа 16-го аванс видно, що от підступає, тому вони активнішими стають, а в них зарплата сплачується за кількістю коментарів, розпалювані цих дискусій. Тому дякуємо йому за те, що він нас отак промотує. І надалі будемо відкриті до будь-якого згадування його в своїх ефірах. Чим більше цього буде, тим нам буде краще. Окей. Хочу в форматі продовження нашої розмови запропонувати такий напівбліц. Я хочу запропонувати прізвище політика, там, діяча і коротку хвилинну емоцію, яку він викликає в тебе. Ой, і плюс, за що соромно з цього політика. Зеленський. Соромно. Ну, емоції Зеленський у мене викликає... Ну, це якийсь персонаж із якогось неякісного кіна. А за що соромно? Ну, мені соромно за те, що ця людина не є українцем. Зі всіма витікаючими наслідками. Це не українець, це малорос. І він, на жаль, я бачила зародки... Те, що він став мінятися в своїх спічах, це було і коли він був на засіданні Генасамблеї ООН, і Радбез був, і там в мінському форматі він намагався. Але його оточення відкидає, на жаль, його катастрофічно назад до тої точки, яка наближена до там серіалу «Свати» і всього решта. Він для мене, ну, скоріше, герой серіалу «Свати», аніж президент. Андрій Єрмак. Андрій Єрмак, яку емоцію він викликає? Ну, Андрій Єрмак – це колишній продюсер, кінопродюсер. Я з ним була знайома до того, як він став головою Офісу Президента. В мене він асоціюється із, знаєш, таким продавцем шин. От є такий шиномонтаж, і там от можна поруч купити шини. Зазвичай це хлопці конкретні, такі, якби, ну, діла, гроші поміняли, і щоб зберігання, і щоб все було тихо. І можна інколи купити щось таке, щоб з вітерком поїхатися, проїхатися по Хрещатику. Я дуже люблю всіх, хто виробляє шини, насправді. Це просто у мене є один знайомий, він на нього схожий, тому щось в мене така перша асоціація. За що соромно? Та за багато що. За куплений автомобіль за 2 мільйони в період коронавірусу сором. Він збирав раніше ще. Так, я чула. Збирав, і от якраз вийшла нагода купити. Соромно за консультативну раду. Соромно за плівки Дениса Єрмака соромно. Ну, я можу продовжувати дуже довго. Петро Порошенко. Ой, Петро Порошенко, які асоціації. Ну, Петро Порошенко – це та людина, за що соромно. Мені соромно радше не за нього, а за його оточення. Але в ньому він винний сам. Тому що оточення… І я зараз не тільки про Свинарчуків. Я зараз про пул, який був з ними довгий час, про його бізнес-партнерів. І за Медведчука
мені теж соромно, що Порошенко його не поставив на місце ще того часу. Зараз би було легше. Принаймні, цифри опозиційного блоку були б меншими. А мав змогу? Я думаю, що мав. Але я питала в нього про це. Він був в мене на рандеву, і я його питала про це, на що він мені сказав, що... Ну, по-перше, він з ним зустрічався виключно по робочих питаннях. Наскільки я розумію, що ці робочі питання якраз стосувалися посередництвом. Це фактично єдина людина, яка є прямим зв'язком між Росією і Путіним і Україною, через якого, знаєш, як цього ганца можна передавати щось і навзаєм отримувати фідбек, такий переговірник. Але з росіянами нема про що говорити. З ними, війну з ними можна закінчити в двох випадках. Або її програти, або цю війну виграти. На умовах компромісів з росіянами всі розмови приречені на невдачу. Вони розуміють тільки позицію сили. Тому говорити про те, що Медведчук це була, знаєш, така якась відступна монета в лояльності і в швидкому процесі звільнення полонених, я думаю, що це не так. Це обман, який коштував багато чого і Порошенкові в тому числі. Дмитро Разумков. Ой, Дмитро Разумков. Ну, за що за нього соромно? Ну, напевно, за те, що «Слуга народу» – це партія, якою він зараз як котенятами керує зі свого крісла, говорячи в двох варіантах, щоб вони знали, як голосувати. Перший – прошу визначатися, друге – прошу підтримати. І ясно, що перший раз – ні, другий – так, щодо голосування. Ну, це нова людина, яка людина з освітою, думаю, що доволі розумна, яка потрапила, ну, скажімо так, не в своє поле ефективності. Я не думаю, що він людина влади. Я не думаю, що це та нова політична еліта, яку б мені хотілося бачити. От з партії «Голос» я можу таких багато назвати. Святослав Вакарчук. Власне, наступне прізвище моє. Святослав Вакарчук. Слава. Слава мій друг. Тому я зараз маю дуже сильно цензурувати все, що я скажу. Я жартую. Слава – це найлегендарніший рок-музикант цієї країни. А за що соромно? Соромно. За те, що свого часу він не пішов на вибори, і зараз би у нас, повір мені, він мав всі шанси перескакати Зеленського за рівнем довіри і любові, бути міг би інший президент. Президентські вибори? Так. Він мав іти? Ну, він не пішов через Порошенка? Ні. Я думаю, що там була інакша причина. Я з ним про це не говорила, але я зведу докупи там все, про що ми говорили. Я думаю, що він просто розумів відповідальність, і він не прийняв це важке для нього рішення свого часу. І це коштувало нам от президента Зеленського. Яніна, дякую. Я ще хотілося багато питань поспілкуватися, надіюсь, буде змога, але зараз хочу все ж таки нашим глядачам ще раз поділитися цією гарною новиною і показати трішечки про те, що ви будете мати від Яніни Соколової на четвертому каналі. В ім'я Павла, Онуфрія і Святого Кашлю. Великодні застереження. Не цілуй його. Спаси і зароби, як коронавірус зіпсував церковний бізнес. Найбільший заробіток в году. Мерси, Бентлі, золоті хрести. Все, що Бог послав. Що насправді відбувається по інший бік алтаря. В семінарі духовної ідеї вчилися два чоловіка, сошли з ума. Їх совратили. Відверте зізнання колишнього працівника монастиря. Що вкрали у Верховній Раді під шумок прийняття бюджету. О якому бюджеті можна йти річ, якщо вони очки п***ять? Подумайте об этом. І чому Іра із Генпрокуратури підозрює депутата Киву? Хочу тебе напомнити, Іра. Та перед ким в обранця не дрогніт рука. І у нас рука не дрогніт. За кого нам
не соромно. Війна війною, а наші традиції – це також важливо. Крашанки та паски на нулі. Брати, Христос воскрес! Хто привозить великоднє свято просто до героїв в окопи. Бережіть один одного, а ми побережемо вас тут. Соромно. Вівторок, 20.00, 4 канал. Ніна, щиро вітаю на 4 каналі. Не скажу, що в нашій команді, тому що так за партнерство дійсно, але щиро радий, що будемо мати ще такий проєкт. Я дуже дякую за майданчик, тому що ми там, де є свобода слова, ми там, де немає цензури, і де є можливість впливати на події в цій країні. Знаєш, я вже 15 років працюю на телебаченні, коли мене питають, на що тобі все це? Це всі твої проекти, це такий геморой для політиків, чи не страшно тобі? Мені не страшно, і праця наша, журналістська праця, друзі, це передусім можливість бачити її результати. Я хочу, щоб ви це цінували, розуміли і знали, що тільки з вашою допомогою ми можемо цю країну змінити і хотілося б її не втратити. Тому будьте разом, завтра вже 20.00 ми в ефірі. Дякую. Ще раз дякую, що знайшли час, поспілкувалися. Тіна Соколова. Ми рухаємося далі по нашому етеру. Новини підготувала вам наша команда. Наталка Сопіт буде розповідати, що ж сьогодні в нас сталося. Дякую, Андрію. Справді, події дня на четвертому далі, тож залишаємо.